Представляємо вашій увазі цифрове піаніно Orla Stage Starter. Його особливістю є різний опір у регістрах, який дозволяє досягати виразної динаміки та легкості при грі. Велику увагу було приділено тонкощам налаштування піаніно, які відповідають потребам найвимогливіших професіоналів. Звук цифрового піаніно засампльований провідною італійською компанією Orla. Відчуйте звучання кращих роялей світового класу. Ви можете обрати відповідний тембр звучання із запропонованого списку. Ефекти реверберації і хоруса подарують відчуття гри у великому залі або в камерному приміщенні. Налаштування, якими володіє цифрове піаніно, дозволять легко транспонувати з однієї тональності в іншу. Завдяки цьому інструменту ви зможете втілити всі свої творчі ідеї. Піаніно прекрасно підходить для гри в домашній обстановці, а особливо для занять музикантів-початківців, оскільки ви можете підключити навушники та регулювати гучність відтворення. Тобто ви самі зможете вирішувати, в який час дня займатися музикою, хоч рано вранці або пізно вночі. Ще однією особливістю інструмента є можливість підключення комп'ютера, смартфона або планшета до піаніно, що дарує можливість єдності гри разом із улюбленими виконавцями. Основні характеристики Orla Stage Starter – це 88 повнорозмірних клавіш, зважена клавіатура з молоточковим механізмом, динамічна клавіатура з 4 типами перемикання жорсткості, 16 основних звуків, максимально реалістичний рояль, орган, струни, духові та інші. Педаль сустейн у комплекті. Для кращого навчання на фортепіано є вбудований метроном і демо-пісні. Два виходи для підключення навушників, USB-вихід для підключення до комп'ютера і стерео-вихід для підключення до стерео-системи. Потужно вбудована акустична система. Orla Stage Starter – це кращий вибір для навчання і постійної гри. Придбати цю або інші моделі цифрових піаніно Orla ви можете у місті Київ за адресою Солом'янська, 5 та в місті Одеса – торгівельний центр «Новий Привоз».